Вітаю в ефірі першого міського. Проект «Тема дня», я його ведуча Ганна Штонда. І сьогодні у студії про черговий інцидент у школах. Запаморочення голови та сильний кашель. Вихованці 126-ї Криворізької школи, яка знаходиться на 5-му Зарічному, розпилили газовий балончик. Через це інші учні почали кашляти і скаржитися на погане самопочуття. Керівництво школи прийняло рішення усіх дітей абсолютно евакуювали у тому ж числі і усіх педагогів, а на місце викликали правоохоронців. Сьогодні в студії з нашою гостею будемо говорити про особливість дітей різних категорій шкільного віку, так і про те, як контролювати їхню поведінку. А зараз за традицією пропоную переглянути тематичний сюжет. Увага на екран. За попередню інформацію, в роздягальні спортивної зали восьмикласники розпилили газовий балончик. І як результат, газ розповсюджувався по школі, діти почали кашляти, усіх довелось евакуювати. Уроки зірвані, більше тисячі учнів опинились на вулиці. Тільки пізніше вчителі з'ясували, що поставив під загрозу життя школярів восьмикласник. За інформацією керівництва школи, один з учнів приніс на заняття газовий балончик. Кизувався ним перед однокласниками та в результаті забризкав приміщення газом. Десь ми поспілкувалися з учнями, вони майже самі призналися. Це восьмий клас? Так, восьмий клас, хлопчики. Погралися. І ми провели службове розслідування, написали повідомлення, написали клопотання про роботу певну, щоб була проведена певна робота з батьками, провели профілактичну роботу з дітками цими. Вчителі зізнаються, контролювати те, що діти приносять з собою до школи, вони не можуть. Бо за законом оглядати портфелі дітей не мають жодного права. Через це сподіваються лише на пильність батьків. Згідно нашого законодавства, на сьогоднішній день вчитель позбавлений такого права, додивлюватися, що діти приносять до школи. Ми сьогодні занепокоєні тим, що все-таки життя дітей і життя співробітників, які працюють в закладах, може знаходитися на грані небезпеки. І це вчора це показало, тому що вчора ми повинні були екстрено евакувати всю школу, всіх дітей. Виникає інше питання, яким чином у дитини з'явився такий небезпечний заборонений предмет. Бо згідно закону України його продаж здійснюється лише повнолітнім особам. Але і тут є підводні камені. Все тому, що через мережу інтернет такі речі продаються відкрито. Навіть ті, які вважаються спеціальним засобом. Тож тут паспорт питати не будуть точно. Та усю правду, як і чому у підлітка опинився газовий балончик, тепер з'ясовуватимуть правоохоронці. До Покровського відділення поліції надійшла інформація про те, що в школі номер 126 невідомі особи розпилили невідому речовину. Наразі правоохоронці встановлюються усі обставини справи. Попередньо відомо, що постраждалих немає. Перший дзвоник лише нещодавно продзвенів у школах міста. А вже трапляються перші неприємні інциденти. Окрім цього, з гучним скандалом виділилась поміж інших 121 школа. Там між учнями сталася сварка, а в результаті дитячого конфлікту у стінах навчального закладу побились їхні батьки. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Ми продовжуємо це проект «Тема дня». Сьогодні в студії ми будемо говорити з психологом Світланою Клименко про особливості дітей шкільного віку та як уникнути ось таких подібних ситуацій. Світлана, вітаю вас сьогодні в нашій Добрий студії. Вечір. Скажіть, будь ласка, от ми приглянули сюжет, чи можна ось такі дії підлітка, восьмикласника вважати демонстративною поведінкою, так, та поведінкою, яка має в собі певні девіації? Ну, согласно, да, можно считать это поведение девиантным. Хотя, если так вот посмотреть, то всегда было, мальчики хвастались тем, чем они могут похвастаться, девочки в школу ходят хвастаться тем, что они могут похвастаться.
Наверное, еще через пару лет, может быть, десятков лет мы столкнемся с ситуацией, с которой столкнулись все развитые страны, например, та же Америка, когда дети будут с оружием переходить в школу, потому что неконтролируемое движение оружия, в Украине сейчас его бесконечно много. А особенности характера подросткового, они как раз и про демонстрацию. Демонстрацию силы, демонстрацию чего-то, каких-то таких особенностей, то есть чем я отличаюсь от других. С одной стороны, родители, да, заботятся о ребенке, о его безопасности. Скорее всего, что это был куплен баллончик ребенку конкретно с целью безопасности, потому что, может быть, на тренировке ходит, возвращается поздно вечером со школы или гуляет. То есть и так родители чувствуют себя спокойней. Ну, видать, не была донесена информация о том, что каждая вещь должна выполнять свою функцию. А чому здебільшого, от, скажімо так, що є причиною, коли підлітки, ну, якщо зараз говорити конкретно про підлітків, про восьмикласників, наприклад, хочуть демонструвати свою поведінку. Це призив до чогось, це призив звернути на себе увагу, бо є, ну, бо завжди є певна проблема внутрішня, чи ні? Не завжди. Угу. Іноді в этот же возраст мальчишки що делают? Вони починають исследовать і присваивать себе свою силу. И пока они не умеют с ней взаимодействовать, энергии много, вектора нет, соответственно, и получается такие вот достаточно... Хочется все и всюду, да, и встыгнуты, да, получаются такие достаточно изразумите. Неприятные моменты, иногда смешные, иногда достаточно глупые. Чем здебільшого зумовлюються ось такі девіантні, скажем так, прояви саме в учнів, в дітей підліткового віку? Ну, если брать чисто психологический аспект, то дети в этом возрасте уже не дети, но еще и не взрослые. Та вся сила, внутренняя энергия, которая у них есть, она идет на подрыв авторитетов. То есть для того, чтобы стать самому героем, я должен уничтожить чей-то авторитет. И поэтому такие демонстративные проявления, они как раз, они нормальные. И тут вопрос в том, где взрослые. Почему взрослые не выставляют рамок и границ? Потому что ребенок, если есть рамки и границы, ему самому спокойнее. И взрослым тоже спокойнее. Чи можна говорити, що тим не менш це, ну, скажімо так, певний поштовх до заняття лідируючої позиції конечно, у суспільстві? В цьому, конечно, так? Конечно. Добре. Навчальний рік тільки почався, так, такі неприємні трішечки інциденти, хоча дійсно ви правильно підмітили про те, що вони завжди мали місце бути у навчальних закладах і будуть, і від них нікуди не дітися. Але тим не менш, якщо надавати зараз поради батькам підлітків, як в домашніх умовах, скажімо так, можна трішечки скоригувати ті чи інші девіації, і на що потрібно перш за все батькам звертати увагу і, ну, бути, скажімо так, трішечки насторожі про те, що, ну, поміти в першу чергу, що у дитини є певні проблеми, або з дитиною треба поговорити про щось конкретне. Ну, то, що з ребенком нужно говорить всегда, это точно. Да, другое дело, что в сюжете у вас прозвучала ситуация о том, что учителя не имеют права, да, досматривать детей, это могут делать только полиция, либо это могут делать родители, потому что они несут ответственность прямую. То это крайний выход, да, смотреть, с чем идет ребенок, контролировать. Ось я на этом хотела детальнейше запомнить. Да. Самое важное, что вы можете сделать со своим ребенком в установлении контакта, да, установить доверие. Это не быстрый процесс, это кропотливый процесс. Ребенок ваш точно должен знать и понимать о том, что он с любой своей, даже с таким залетом, может прийти к вам и сказать: мам, пап, ну натупил, ну давайте что-нибудь придумаем, чтобы там готов отработать покарание, да, готов там что-то сделать и так далее, и так далее. Не бывает такого. То есть если вы уже начинаете что-то подозревать, то поверьте, дети, они в этом возрасте вообще очень-очень остро чувствуют. То есть любое ваше сомнение в честности и в искренности ребенка, оно подрывает доверие. Поэтому тут, да, не надо слепо доверять тому, что говорит ребенок, и становиться на его защиту. Потому что, в принципе, все конфликты школьные мы сейчас имеем именно с такой позиции. Раньше родители наказывали детей, если учителя их бронили, да, то сейчас, ну, наоборот. Так. Сейчас родители приходят в школу и рассказывают, как вы нам воспитываете. Мы вам родили, а как вы воспитываете нам ребенка? Ось я про цю гостроту світу сприйняття в цілому. І про ту ж думку, яку ви вірно підмітили, і вона була у нас в сюжеті, про те, що батьки
буцімто повинні додивлюватися, так як сказав педагог, портфелі своїх дітей перед тим, як вони йдуть у школу. Як може сприйняти це дитина-підліток? Чи не образить це дитину-підлітка? І як може в цілому, скажімо так, відобразитися на самопочутті? Ну, це точно нарушення лічностних границь, да, і не веде до моменту довіри. Хоча, Ань, от такий цікавий момент. Да? Балончик стоїть не 3 копійки. Звичайно. И то есть, если он есть дома, если его покупали, родители, по идее, должны как минимум знать, что ребенок, чем он живет, с чем он выходит, чем он возвращается. И как минимум, звідки в него гроши на такие... Не обязательно самому лазить, да, нарушая тем самым границы, по вещам ребенка, по его телефону, чем он живет, в компьютере, всевозможные ссылки, браузеры. Это понятное дело. Подойдите к ребенку, скажите... Честно про свои чувства. Я волнуюсь, я переживаю за то, что я там могу не справляться с ролью родителя или что-то твое поведение меня напрягает. Давай мы развеем эти сомнения, покажи мне, пожалуйста, чтобы у нас не было с тобой недоговоренных каких-то моментов. И я это будет самое лучшее. Батьки повинні зараз розуміти, почути основний меседж про те, що вони мають не соромитися сказати про те, що вони також не ідеальні. Правильно? Однозначно. Угу. Это как минимум сделает чуть ближе вас с собственным ребенком, потому что ну, внутренняя задача подростка именно доказать тот факт, что взрослые не идеальны, у него намного больше сил, и он справится со всеми своими вызовами в жизни намного легче и проще, чем это удалось его родителям. Ну, це такий підростковий момент, він, да, точно є. Евакуація, ну, цієї школи, тим не менш, ну, скажімо так, досить серйозні наслідки для цього були, тому що діти, певна категорія дітей, певна кількість, вони дійсно поскаржилися на самопочуття. Ну, у нас дуже багато алергіків. Так, і в цьому випадку, як правильно, ну, скажімо так, покарати цього хулігана, ну, назвемо умовно, не говорячи про конкретну дитину, в цілому про подібні ситуації, аби не зашкодити ще більше і не спровокувати так ланцюг ось подібних ситуацій і проявів. Наскільки взагалі покарання воно є тут, ну, важливим, ну, і умісним? Точно должно быть. Угу. Для того, щоб були осознавання того, що любой твой поступок имеет последствия. Это будет хорошим уроком в жизни. Другое дело, что можно попытаться это сделать авторитарно, я сказал, и ты идешь, делаешь. И чтобы ты паршивец такой почувствовал, как это хреново, да, а с другой стороны, можно с ним договориться. Спросить у него, чтобы для тебя было весомым наказанием за содеянное, чтобы ты осознал и понял, как взрослый человек. Вот если вы не выйдете на работу день, два, три, вы получите наказание? Ну, звісно. Однозначно получите. Да? И поэтому то же самое, любое действие у ребенка имеет с собой последствия. Понимание этих причинно-следственных связей, вот уже даже в таком подростковом возрасте, очень будет полезно потом в дальнейшем и самому ребенку, и на пользу пойдет отношениям, как в школе, так и дома. Якщо говорити про інші вікові категорії, я думаю, зараз поради батькам будуть... дуже умісними, тому що тільки почався новий навчальний рік. На що треба звертати увагу батькам дітей молодшого шкільного віку? Першачків? Це прям больна тема, Ань, чесно. Тому що 1 сентября наступило, родителі в сліпій якоїсь... фанатичном состоянии, мой ребенок самый важный, самый главный на свете, не глядя на других детей, на то, что происходит вокруг, ломятся в школу, пытаются дергать этих детей. Лично была свидетелем, такая интересная штуковина, мама, папа, бабушка задергали первоклассника на 1 сентября до такого состояния, что он уже просто вот, уставший изначально. Да? Дитину відвернула від школи і, вот і майбутніх уроків, да, на старті. Прямо ще. На старті. І от мама пыталась його каким-то образом причесати, прилізати, поставити, накормити, тут же поправити йому піджак. Зробити 100 фотокарток на згадку. І от по поводу фотографії. Так, стань, урод, я тебя фотографирую, у тебя праздник. Вот все. Цим все сказано. Да, no comment. Поэтому как бы очень сложно в этот момент. Уважаемые родители, вот прям пользуясь случаем, обращаюсь к вам. Умерьте свой пыл.
Все свои эмоции вы можете детям дать дома, тихонечко, спокойно, один на один, тогда, когда они будут ценными, когда они будут восприняты ребенком. Дайте им больше тактильности. В начальной школе, особенно первоклассникам, им очень-очень не хватает ваших обнимашек, поцелуйчиков. Спросить о том, как у тебя были дела в школе, можно безумным количеством способов и вопросов. И это не обязательно, что ты делал и что ты кушал. Это как бы не про заботу, не про то, что ребенок чувствовал, чему он новому научился, как ему на него посмотрели друзья, есть ли они или нету. От вас зависит, насколько ребенок будет комфортно себя чувствовать. Если вы очень сильно тревожитесь, то поверьте, ваше состояние ваш ребенок считает на бессознательном уровне, и не понимая, чего ему бояться, но в состоянии тревоги он будет находиться. Как психолог точно могу сказать, что наша тревога блокирует неокортекс, и ребенок не в состоянии из-за такого количества гормонов, которые выделяются, запомнить хоть что-нибудь. Поэтому доверяйте своему ребенку, доверяйте учителям. Раз вы уже отдали своего ребенка в руки учителю, найдите хорошие качества у этого учителя, найдите то, за что можно быть ему благодарным. Из этого чувства наполнения любви и благодарности отпускайте ребенка в школу, получать новые знания, заводить новых друзей, ну и изучать мир. П'ятий клас – це, наскільки я знаю, також така певна група ризику п'ятикласники. Адаптація до нового колективу після першої ланки, так, шкільної. Що треба, на що звертати увагу батькам таких дітей, такого віку? Ну, діти в цьому возрасті, вони дуже-дуже енергічні. Угу. І тут було б точно не лишнім куди-то направити цю енергію для того, щоб менше було хаосу. Да, наша система не ідеальна, правда. Учителя задають в цьому, на цьому етапі вже достатньо багато предметів йде. Це не один, не два, не три, їх може бути і шість, і сім. Да, и это всем подготовок, это достаточно большая нагрузка на ребенка. Вот недавно делали исследование, финны учат 15-20 минут домашнее задание, а нашим деткам, пятиклассникам, да, делятся 1,5-2 часа. То есть по объемам это очень большая нагрузка. Поэтому точно нужно куда-то скорректировать эту хаотичную двигательную энергию. Больше добавьте телесности, больше занимайтесь спортом, не знаю, принимайте ванны, ходите, дышите. Есть часть предметов, которые вы вдруг можете с ребенком делать там, по дороге в школу. Вполне спокойно можете поговорить про ту же там, природу и я, про основы здоровья, замечательный предмет. То есть очень много есть каких-то вещей, это не обязательно нужно сесть, раскрыть учебник и над ним плакать всей семьей. Превратите обучение увлекательное состояние. Это в вашей возможностях, дорогие так. родители. И старшечки, старша ланка, 10-11 класс, до речи, от, за вашими спостереженнями, вы працюете в школе давно, чим змінилися? Тим не менш, це все одно етап, і діти змінюються щороку. От чим на сьогоднішній день, на вашу думку, щоб це розуміли і батьки старшокласників, відрізняється ось ця молодь? У 10-11 класса у них очень сильно обострено чувство страха, связано с тем, что они не смогут реализоваться в жизни, что они не найдут места, что они ошибутся с выбором профессии, что они каким-то образом подведут огромные ожидания, которые на них проекциями поодевали их родители. Да? То есть мы столько всего сделали, до 11 класса тебя довели, и ты же должен просто расшибиться в кровь. Но и только... сделать то, что я хочу. Да, и стать счастливым именно так, как я хочу это сделать. Поверьте, если есть желание, то можно выучиться на безумное количество профессий. У меня 3 высших образования. Да, как говорила бабушка, говорит, что в одном институте не смогли научить. В жизни многое чего меняется. Да, поэтому точно давайте возможность своим детям на ошибку. И есть вот одна категория, которая очень сильно на этом заякоренные, а вторая те, которые уже не видят себя в Украине. У них все надежды связаны... Это сейчас такая особливость молодежи нашей, и их очень много. Ну, если вот процентов там от 50 до 70 в 10-11 классе, дети, которые планируют учиться за границей и даже не планируют возвращаться назад. Это боль.
правда. Это боль, как можно учить ребенка, как можно надеяться на то, что что-то будет хорошее в нашей стране, если... Уже есть настрой на то, что покинуть кордоны нашей державы. Что я здесь, да, я не нужен. То есть они живут уже с этим состоянием. Не потому, что здесь плохо, а там хорошо, а что я здесь не нужен, я не смогу здесь реализоваться. Это печально. На цій такій мінорній ноті будемо ставити крапку. Давайте так поговоримо. Треба говорити про хороше і пам'ятати, що гарного, позитивного та доброго навкруги нас не менше, ніж ось таких ось неприємних ситуацій, які, на жаль, відбуваються в перші дні, так, в стінах навчальних закладів. Я нагадаю, що це був проект «Тема дня» сьогодні про особливості вікових категорій, різних вікових категорій, саме учнів шкіл. Ми говорили з психологом Світланою Клименко. В студії працювала Ганна Штонда. І ми, як завжди, за традицією, завершимо народною думкою. Побачимось вже завтра. Я считаю, что самый сложный возраст у детей, которые ходят в школу, это вот 3-4 класс, потому что им дается вот самая основная база, вот, которую они должны поймать. И вот если преподаватели не залаживают, а родители не контролируют, то потом ребенку будет очень сложно подтягивать то, что он упустил. Абсолютно любой. Ну, нету какого-то прям самого проблемного. Но просто младший школьный возраст, они еще до конца все не понимают, а старшие понимают, но типа не хотят ничего делать. Я считаю, что это, наверное, подростки, так лет 13. Ну, потому что, ну, подростки всегда тяжелый возраст такой.